Ну що ж, повертаємося до теми першого вироку в Україні для російського солдата Вадима Шишемаріна. Визнали винним у вбивстві мирного мешканця Сумської області. Йому вже призначили довічне позбавлення волі. Ось деталі цього засідання просто зараз будемо дізнаватися від нашої знімальної групи, яка перебуває біля суду, де, власне, проголосили нині вирок. Катерина Бруснікіна знає подробиці, тож з нею будемо спілкуватися. Катю, тобі слово. Ну, так, це дійсно історичний процес для України, і він завершився абсолютним задоволенням суду, клопотання обвинувачення, і першому військовому злочинцю в Україні призначили довічне покарання. Ми намагалися почути його останнє слово в суді, він промовчав, намагалися почути його, коли виводили конвойна служба, оточили без перебільшення сотні присутніх тут журналістів, однак він мовчазно просто сів у автомобіль. Знаємо про те, що адвокат, захисник від Центру безкоштовного надання правової допомоги впродовж 30 днів збирається оскаржити це рішення суду, так як він не згоден із такою надмірно суровим покаранням, з його точки зору, найвища міра покарання для військового злочинця, ну, принаймні, за рішенням суду першої інстанції, надто суворе для тих обставин, у яких він здійснив вбивство 63-річного мешканця Сумщини. Трохи згодом ми дамо вам можливість послухати, побачити виступ суду, аргументації. Скажу, що український суд застосував у обґрунтування вироку деякі статути, тобто 6 статтю статуту Нюрнбергського процесу, який був створений в 45-му році, вже почав перші свої засідання. Всього їх, нагадаю, було 14. І це дійсно було цікаво. І я скажу, що, чесно кажучи, напевно, і ми не очікували аж такого суворого вироку суду. Я для себе і так колегами, і іноземними представниками не скажу, що ставили ставки, але, в принципі, думали, що буде, ну, до 15 років. Ну, і деталі трошки згодом, бо ми хочемо ще тут попрацювати на місці студія.